Динамо, Велозов. Його передача Бойко на виході. Зараз ви бачите, не при тямі Олег Гусєв, просто подивіться, що у нас задихав, слава Богу, Олег Гусєв на виході, так зіграв Денис Бойко, не дихає. І, слава Богу, лікарі на полі, але подивіться, як кинулися допомагати у цьому епізоді. Ну, здається, ви знаєте, що коли Бойко виходив, ну там дуже високо вистрибнув коліном, можливо, зачепив у голову. Ну, ви бачили зараз Дениса Бойка. Дай Боже, щоб все було добре з Олегом Гусєвим. Канкава одразу побіг до Гусєва, щоб надати йому допомогу. Гусєв підвівся, слава Богу. Слава Богу, що все добре з Олегом Гусєвим. Які там секунди пережив щойно Денис Бойко, одразу ж побіг. Я зрозумів, що він якби руку... Він ставив руки, так, аби язик Олега Гусєва, щоб він його там дійсно туди не прохопив. Но дякувати треба Джабі Канкаві, ну і розуміє, що одразу ж прикусив. Це звичайна реакція організму на такий епізод. Джаба Канкава, ну невже заміна? Дай Боже, аби все було добре, нехай буде заміна. Дай Боже, щоб з нашим футболістом збірної України Олегом Гусєвим все було добре. Кожен робив свою роботу, він йшов. Боже, Боже. З Гусєвим все добре. Ми віримо в це, що з Гусєвим все буде добре. Ну, але заміна буде, Роман, ну це вже 100%. Заміна без питань, просто що. Ви знаєте, виносять Олега Гусєва. Послухайте стадіон. Гусєв лунає на Дніпро-арені, знову ж таки, про дружню атмосферу фанів, команди. І Олега Гусєва понесли туди одразу навіть не у підтрибунне приміщення, а туди в напрямок невідкладної.